Надія Савченко відмовилася від усіх своїх адвокатів. Тепер її захищатиме держава. Сьогодні суд мав вирішити, чи подовжувати їй термін тримання під вартою, який діє до кінця тижня, ще на 2 місяці. Але на початку засідання підозрювана заявила, що немає грошей, аби платити своїм адвокатам. Розірвала з ними відносини та попросила про безкоштовного державного захисника. Суддя задовольнив її прохання та переніс розгляд на завтра, аби новий захисник устиг ознайомитися із клопотанням обвинувачення. Коментуючи інформацію про те, що Надію Савченко хотів внести у список для обміну полоненими інший фігурант справи Володимир Рубан, депутатка заявила, що кандидатом на обмін себе не вважає. Знаєте, мене випускали з Росії. Я думаю, що якщо запропонують обмін, то явно не на окупованій території. Як ви думаєте, чи погоджуся я відсиджувати 22 роки в Росії, чи погоджуся я відсиджувати пожиттєво в Україні? Що там тюрма, але Україна – це рідна земля. Нагадаю, Савченко інкримінують насильницьке повалення державної влади, зазіхання на життя державного діяча, підготовку терористичного акту, сприяння терористичній організації та незаконне поводження зі зброєю.